пришел я на 9 утра на в паспортный сервис, чтобы сделать паспорт ребенку. И тут вот такая колеечка уже с самого утра в 9. Ставим очередь 115. Надо паспорт того человека, кто будет подавать фотографии, акт народження переведений, завірений нотаріусом, набуття громадянства, ну і все, більше нічого не потрібно. Всім привіт, сьогодні хочу розповісти, як зробити дитині паспорт, яка народилася в Польщі. Я роблю в Україні, у вас є змога робити, ну є варіант робити або в Польщі, або в Україні. В Польщі треба зареєструватися в консульстві на чергу і подаватися. Я зареєструвався, мені дали 13-11, і я вирішив, що швидше буде зробити в Україні. І так, що для цього потрібно? Підемо від початку. Свідоцтво про шлюб потрібно перевести на польський. Вони українське забирають, дають вам польське свідоцтво шлюбу. Після того, коли дитина народилася, ви йдете, ви отримуєте акт народження, свідоцтво про народження дитини. Пізніше вам потрібно отримати набуття громадянства. Для того, щоб отримати цю справку, ви маєте свідоцтво про народження перевести нотаріально, Пізніше, коли ви вже отримали набуття громадянства, ви або реєструєтесь в електронну чергу в Польщі, в консульстві, робите там паспорт дитині. Либо же, як я, приїхав в Україну і роблю в Україні. Що потрібно? Паспорт одного з батьків, хто буде подавати документи. Довідка набуття громадянства, що він є громадянином України. Акт народження. Свідчення народження польське, переведене нотаріусом. Я робив цей перевод в Польщі, мені говорили, що не підійде, можуть заставити робити, щоб був український нотаріус. Мені сказали, що підійде, я не робив перевод. І фотографії 15x10. І там написано дві фотографії 3,5x4,5, нам не пройшлося, сказали, що не потрібно. І все, ми дали, тепер чекаємо, нам дали таку бумажку, що потрібно очікувати смс. Говорять, 7 днів, в мене немає змоги забрати паспорт, 7 днів в мене немає, я в неділю вже вилітаю в Польщу. Я напишу довідку для того, щоб хтось другий забрав паспорт, тому що в мене немає змоги забрати. Для того, щоб забрати, щоб хтось забрав, треба нотаріально завірити особу, яка буде забрати, і щоб у нього був этот акт народження дитини. Все, більше нічого не потрібно. Якщо було комусь цікаво, ставте лайк. Я там писав, у мене є на каналі відео, як отримати цю довідку про набуття громадянства. Якщо комусь цікаво, переходьте, дивіться, підписуйтесь. Всім дякую, до побачення. Коштує паспорт за 7 днів 1484 гривні. Тут три квитанції, одна на 1034. 450. І все, тепер чекати. Дали таку бумажку, що потрібно тепер чекати. Все.